На виконавчого директора Transparency International Україна Олексія Хмару за проведення мирної акції складено адміністративний протокол. Вуличним перформансом під стінами президентської адміністрації активісти висловлювали своє обурення. Так, за словами Олексія Хмари, державна антикорупційна програма вартістю 820 мільйонів гривень не виконується і зриває одноіменну національну стратегію, затверджену грантом до 2015 року. Усі ж намагання громадськості достукатися до влади у традиційний спосіб результатів не дали. На антибюрократичному квесті, про який все ж таки почули у президентських коридорах, побував Сергій Петренко. Правоохоронці забороняють проводити вуличну акцію під стінами адміністрації президента, посилаючись на судове рішення. Але активістів не спинити, вони на швидку руч розкладають свої реквізити. Я розумію, що інсталяції, там ще якісь ваші там слова не зрозумілі. Ні, чому? Вони дуже розумні. Я думаю, там рішення суду, інсталяція не запрещена. Інсталяція, інгаляції, прочі всякі. Ні, так суд може інгаляції запрещити. За кілька хвилин три смуги бюрократичних перешкод готові. Початкова – граблі, коли неможливо потрапити на особистий прийом до чиновника. Не наша компетенція, часто нам кажуть, правда, ви це бачите. Або ще говорять про таке, що дякуємо за ваші пропозиції, до побачення, це нам не дуже цікаво. Наступний етап – прийому державного мужа. Тут ще більші перепони. Чиновник слухає, але не чує, бо керівництво приймає рішення. Тому пропозиції відкидають в бездонний смітник бюрократії. Ми працюємо з чиновником, він каже, ви знаєте, ваше питання вкрай важливе, але без добровільних ваших внесків, абсолютно добровільних, ми не можемо зрушити питання. Бо орган ми бідний, нам треба на канцтовари, нам треба на ще щось, аби почати нашу з вами справу. Третій і основний – відписки. І тільки потім розгляд пропозицій. Першопрохідці – бюрократичного болота, сім'я морозостійких туристів з Ярославської області Росії – Ірина, Юрій і донька Ксеня. Іти вирішили разом, бо поодинці засумнівалися, що подужають. У вас замечательна стана, берегіть її і сохраняйте. Не допустіть того, що у нас відбувається. За кілька хвилин чиновницьку корупцію і бюрократію подолали гуртом, сівши на президентський стіл. Я зробила один раз, знаєте, от мої проблеми були рішені. Я не встану відсюди, поки ви не рішите мої проблеми. Іра, я вам вірю. У владних коридорах почули галасливих активістів і вирішили прийняти звернення до президента. Просимо, вручаємо вам сьогодні це звернення разом із шістьма примірниками незалежного моніторингу антикорупційної державної програми. Просимо передати президенту України для того, щоб ці питання були розглянуті на найближчому засіданні Ради національної безпеки і оборони, яке він доручив скликати. Сергій Петренко, Кирило Лазаревич, ТВА.